Благодійний ярмарок допомоги військовим провели працівники Державної пенітенціарної служби на Майдані Незалежності у Рівному. Акцію провели спільно з волонтерами. На ярмарку представили велику кількість виробів тих, хто зараз перебуває в місцях позбавлення волі. А всі кошти, які вилучили, передадуть військовослужбовцям, що зараз перебувають в зоні АТО. Фактично всі установи, які виконання покарання на своїй Рівненській області є, і система кримінальної виконавчої інспекції предоставила сюди тут свої вироби, які виробляють безпосередньо засуджені з допомогою наших працівників. По лінії кримінальної виконавчої інспекції наші самі працівники, що ми своїми руками зробили, там і вишити рушнички, і інші поробки, всякі в'язні носочки і рукавички. Олександр Адамець розповідає, що подібні акції Державна пенітенціарна служба проводить не вперше, адже допомога військовослужбовцям вкрай важлива у такий напружений для країни час. Сьогоднішня акція, яка називається благодійна акція «Ярмарок», наших виробів, які виготовляються в основі виконання покарань Рівненської області, в першу чергу спрямовано на те, щоб надати благодійну допомогу воїнам АТО, які безпосередньо знаходяться зараз на сході. Ми різні робили вже акції, різні напрямки, займалися пошиттям і іншими виробами, і безпосередньо особовий склад передавав свої кошти, а це ми вирішили ще такий ярмарок зробити. Допомагали в проведенні благодійного ярмарку і рівненські волонтери. Про співпрацю з Державною пенітенціарною службою домовились в обласній раді. Кажуть, основна мета – допомога армії. Ці кошти, які йдуть в скриньки, це наші скриньки опломбовані повністю. І потім ми сьогодні ввечері перерахуємо гроші, які ми назбирали разом. І вони підуть на закупівлю екіпірування військовим. Поруч з ярмарком працювала польова кухня, де всіх охочих пригощали кашею та чаєм. Олександр відкриває секрет і розповідає рецепт солдатської каші. Готували гречану кашу, готували з м'ясом, готували з овочами, готували з жирами. От все, що дається в нормальну крупу, все там є присутнє. Загалом на ярмарку пенітенціарії та волонтери зібрали близько 15 тисяч гривень. Всі кошти будуть передані для тих, хто зараз захищає Україну на Донбасі. Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.